Je tu ďalší diel série Ukrajinský s jedlom. V dnešnej lekcii sa budeme venovať jedlu. Tak, to salo, ale ona nejíst salo. Áno, toto je slanina, ale ona nie je slaninu. Blbá chyba. Má som si to skontrolovať. Áno, cibule. Tak. Cibule. Jete cibulu? Vy jíste cibulu. My ľúbimo jíste salo. Radi jeme slaninu. Smetanu? Сметана. Не їмо сметану. Ми не їмо сметану. Я люблю овочі на обід і на вечерю. Мам рад овоч, зеленину на обід, а на вечерю. Це ваша цибуля. То є ваша так, цибуля. Так, це моя цибуля. Ваша цибуля. Je to ваша цибуля, ано? Так. То є моя цибуля. Це моя цибуля. Єш капусту на обід? Єте капусту на обід? Ви їсте капусту на обід. Вони їдять сметану, але це не сметана. Вони їдять сметану? Вони їдять сметану. Але тото не є сметана. Але це не сметана. Рад їмо слонину. Ми любимо їсти сало. Я люблю капусту, але це не капуста. Мам рад капусту, але тото не є капуста. Nie. Ni. Ona nemá rada zemiaky na večeru. Vona ne ľúbiť kartopľu na večeru. Či je to salo? Čia je to slanina? To je kartopľa, ale ona ne ľúbiť kartopľu. Toto sú zemiaky. Se. Картопля. Але вона не має рада зем'яки. Не. Але вона не любить картоплю. Мам рад капусту. Я люблю капусту. Але тото не є капуста. Але це не капуста. Де моя картопля? Де? Я їм картоплю. Де моє зем'яки? Де моє картопля? Я їм. Я їм зем'яки. Картоплю. Вони не люблять овочі на сніданок. Не маю раді зеленину на ранейки. Чиї це овочі? Чия? Чия є то зеленина? Так, це сало, але вона не їсть сало. Ано, тото є слонина, але вона не є слонину. С jednou chybou, hneď na začiatku.